Збудники хвороб, кишкових інфекцій та холери можуть міститися у воді, каже заступник генерального директора обласного центру контролю та профілактики хвороб Дмитро Макаров. За його словами, у разі відсутності чистої води з-під крану або бутильованої чи з пунктів розливу, можна скористатися поверхневими водами, зокрема з річок чи озер. Але перед цим набрану рідину потрібно очистити. В першу чергу ми маємо з вами згадати про те, що воду, яка є незадовільною за своїми органолептичними, да, на вигляд, характеристиками, вона може бути каламутною, з домішками, з стороннім хімічним запахом. Бажано не вживати взагалі. Якщо вода прозора, в першу чергу, якщо в ній небагато, хоча б небагато видалів відсутні, взагалі будь-які плаваючі домішки, її можна розглядати як варіант для вживання. Таку воду перед вживанням можна очистити кількома способами. Перша – це процідити за допомогою тканини, аби прибрати механічні домішки. Потім прокип'ятити та профільтрувати через побутовий фільтр. Друга – дезінфікувати хімічним методом. Це таблетки, у складі яких міститься діюча речовина, діізохлорціанурат натрію, вона так називається. Для того, щоб знезаразити воду за допомогою отакого дезінфекційного засобу, дозування 0,67 грама, ми маємо одну таблетку розчинити у воді 8-10 літрів. Після того, як таблетка потрапила до води, потрібно почекати від 30 хвилин до години, каже Дмитро Макаров. За цей час відбувається хімічна реакція і відбувається процес очищення водички. Потім можна її вживати за умови, якщо ви не відчуваєте стійкого хімічного запаху хлору, адже препарат хлорвмісний. В цій воді не буде збудників інфекційних захворювань, але може в теорії бути деякий надлишковий концентрації хлору. Дмитро Макаров наголошує, цим способом очищення краще користуватися в екстрених умовах, коли перевірені джерела водопостачання недоступні. Зараз питна вода у Запоріжжі безпечна, холери та збудників інфекційних хвороб у ній не виявлено. Про це за результатами дослідження минулої доби повідомив заступник генерального директора обласного центру контролю та профілактики хвороб Олександр Мащак. Лабораторно щоденно досліджуються проби питної води в місті Запоріжжя та підконтрольній частині Запорізької області. Ми досліджуємо безпечність на наявність збудників інфекційних хвороб, кишкових інфекцій, холери та інші, та на окремі показники санітарно-хімічних забруднень водою мич та питної води на території. Ми беремо і в місті водозабору, і дійсно по всьому руслу річці Дніпро. Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.